День студента по-бориспільськи. Активна молодь міста спробувала себе у ролі учасників розважальної програми «Хто зверху». Таким чином, по-особливому відзначивши свято, ведучі та учасники заходу відтворили конкурси, властиві популярному ток-шоу, та урізноманітнили сценарій, додавши нових. І наше перше завдання буде «Вгадай картинку». Хлопці, скажіть нам, будь ласка, на якій з картинок дівчина плаче від радості? Ого. Так, дуже важко розібрати наші емоції. Мужики, вони дуже коварні. Вони плачуть, коли хочеш. Даруєш світи – плачуть. Не так подивився – плачуть. Не прийшов – плачуть. От що то на першу? Друга явно не з радості. Діма танцював радості 10 років, він знає, хто з радості, хто ні. Давайте, 1, 2, 3, як ви думаєте? Марина, 4, 5, тут важливе питання. Все-таки на першій картинці нам здається, що дівчина плаче з горя чи з двойки, непонятно. А от друга картинка, це мені нагадує якусь олімпійську чемпіонку, яка виграла перше місце і плаче з радості. Наша відповідь – друга картинка. Що ж, дивимося, як вона є насправді. Так, я вас вгадали, молодці хлопці! Окрім команд хлопців та дівчат, судді змагань та охочих подивитися на захід, до святкування Дня студента долучилися учасники хореографічного ансамблю «Радість», а також привітав студентів зразковий театр «МОД Ладушки». Самі ж учасники тим часом готувалися до нових конкурсів. Дівчата, білий медвідь, що шукає друзів в півночі? Давайте швидше! Гум! Гумка є! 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 Чоловіче прекрасне під носом! Сула! Ауса! Все правильно! Буса, буває англійська, буває німецька, а в нас через неї скандал! Зміняються місцями! Правильно! Моя хресна моєму татові та мамі! Муха! Ой, паніка, паніка! Підтримували запальний настрій заходу вокалісти, а учасники дедалі більше проявляли свою ерудицію. У справедливій боротьбі команда джентльменів таки поступилася тонкій дівочій натурі. Як результат, з рахунком 80-20 перемогла команда дівчат. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».